Доброго дня, шановні українці, шановні земляки, сикирянці. Сьогоднішній сюжет можна назвати одним коротким словом – дожилися, дохазяйнувалися, догосподарювалися, дійшли до ручки. Головна новина Чернівецької області, про яку трубить чернівецька преса, чернівецькі ЗМІ, чернівецькі журналісти і навіть чернівецький промінь-промінчик – який негативно ставився до міста Сокирян, до сокирянської громади та особисто до голови громади пана Василя Козика. Чернівецький промінчик виклав статтю. Сокирянська громада отримала гуманітарну допомогу з Федеративної Республіки Німеччина, з міста побратима Сокирян. Місто називається Аренсбург. Місто Аренсбург подарувало місту Сокирян як побратиму в якості гуманітарної допомоги два автомобіля спеціальних. Один з них – пожежний автомобіль Mercedes-Benz з комплектом форми для пожежників. Головна новина області про це трубить сайт Сокирянської міськради. Пишеться, що Аренбург – містечко рівне по населенню місто Сокирян, що там є досягнення, сокирянська громада повинна вчитися в них. І всі радіють. Чому ви радієте, люди? Вдумайтесь. Сокиряни, місто Сокиряни, сокирянська громада стали жебраками, стали прошаками, які ходять і просять. Ви цьому радієте? 1900 рік сокиряни, 10 чоловік, чиновників на всю Сокирянщину, на всю велику волость. І місто Сокиряни було самодостатнє, забезпечувало себе всім, мало 3 заводи і безліч майна, мало свій банк міський, мало 200 магазинів, 48 млинів, 18 гуралень, спирт, свічки, пшениці йшли на експорт. В 1900 році, 1991 рік, місто Сокиряни було районним центром по індустріальному розвитку, по промисловому, номер один в Україні. І в десятці районних сільських райцентрів по всій величезній території колишньої імперії Совєтського Союзу. Уявляєте, який був масштаб міста Сокиряни? А в 2022 році місто Сокиряни перетворилося в прошака, в жебрака. У нас немає нічого, ні майна. Одна добудова, клуб «Мавзолей», вулиця центральна вимощена брусчаткою, горизвісний фонтан. Все, нічого немає. Ми жебраки, ми голі босі. Ніхто ж не бачить, що бюджет громади на нулі. Грошей в казні сокирянської громади немає. Ледь хватає на соціалку, вчителям, медикам, ПЖКХ, все. Міста темрявість, світла немає, нічого немає взагалі, дитсадки закриваються. Розкрийте очі, що далі? Впадемо на коліна, будемо хліб просити в німців. І всі бездумно клацують лайки. Да, німці дали нам автомобілі. А що ж роблять 150 чиновників нашої сокирянської громади? У 19-му році, коли були вибори, Василь Васильович казав, ми виростемо, депутати будуть робити 24 години, чиновники будуть робити 48 годин в день. Ми станемо найуспішними. Так, ви скажете, війна. Війна 8-й місяць. А що роблять під час війни наші чиновники? По екології, по культурі, по історії, по економіці, по сільському господарству. Ну що вони роблять? Який результат? За що вони отримують зарплату? Сокирянська громада, якщо зараз розібратися, на нулі. Банкрот. 150 чиновників забивають на все. У них сади, магазини, зарплати, бізнеса. А що людям? Під кінець скажу те, що я чув сьогодні в магазині. Зайшов один з магазинів міста Сокиряни рано вранці. А продавчині говорять, молоді, треба чухати з цього міста Сокиряни. Молодість іде, життя проходить, зарплати немає, життя немає, нема за що дітей утримувати.
і відправляти в школу. Вдумайтесь, молоді жінки кажуть, чухати з міста сокиряни. А скільки сокирянців чухнули з цього міста за кордон? А скільки тут лишилося? Мізер людей лишився сокиряни. Уявіть, 2022 рік чухнути з міста сокиряни. У мене пропозиція, якщо наші місцеві чиновники, наше місцеве керівництво не справляється з роботою, а ходить жебрає по Європі і ще пишуть партнери німців. Партнери не є прошаками, партнери є рівними. Наостанок у мене пропозиція. Хто припинить жебракування і бідність? Ніщету, таке москальське слово. Міста сокиряни сокирянської громади. Вибачте за москальське слово мені. Хто? Може, оберемо мером сокиряна німця? І німецьких чиновників завезем сокиряни, щоб працювали як часовий механізм. З вами був український історик Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область. Місто, яке було самим великим містом по індустріальному, культурному розвитку всі часи на Північній Бессарабії, в історії Північної Бессарабії, Чернівецької області, Буковини, а зараз перетворилося в банального прошака. До нових зустрічей!